Над виготовленням ковбаси та намазки працюють троє людей. М'ясник Євген говорить, що за день може зробити до 50 кілограмів ковбаси. Мелим фарш свиноговяжий, додаємо спеції, соль, перець, чеснок, настоюється в течение часу, випускається з допомогою шприца, морозиться і розводиться. Сьогодні наші майстри роблять домашню ковбасу. Це буде загалом до 300 кілограм ковбаси. А ми будемо формувати її по 2,5 кілограма в пакети, як полуфабрикат, і розвозити по нашим шпиталям. А щоб вже на місцях, в столовах, приготували і роздали нашим хлопцям до святкового обіду. За іншим столом заготовлюють сало для намазки. Спочатку його ріжуть, потім Євген. Його перемели на електром'ясорубці. Після додадуть часник та спеції. Це також буде сальна намазка, а з часником ми будемо формувати в відерце по 5-10 кілограмів і розвозити, а також по лікарням та роздавати нашим волонтерам, які з нами співпрацюють, щоб довозили до хлопців по позиції. Силами волонтерів та підприємців закупили продукти для випікання пасок. За день на цій локації їх можуть випекти до 200 штук. Тепле молоко, цукор, масло, яйця, цукати. Замість тіста до готовності – розкладка, розтойка, далі випічка і на розукрас. Це все збиралось настільки такими крихтами. І щоб отримати цей результат, велика кількість людей зробила ось таку роботу. Поїде все в об'ємі 500 пасок з цього підприємства, де готують, і 500 пасок з другого підприємства, де готують. Сформуються волонтерські автомобілі, додасться ще велика кількість продуктів та волонтерської душі. Розвозити виготовлені продукти почнуть 3 травня, розповів Петро Коваль. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаїв.